Вінничанка Вікторія Сокур прикрашає предмети інтер'єру серветками. Така техніка називається декупаж і була відома ще в середньовіччі. Сьогодні у такий спосіб популярно декорувати пляшки, годинники та одяг. З подробицями наші кореспонденти. Декупаж – це техніка аплікації зображень на предмети інтер'єру та одяг. Вінничанка Вікторія Сокур займається таким рукоділлям 1,5 роки. Говорить, під час роботи використовує переважно недорогі та натуральні матеріали. Дуже старинна техніка, вона ще в 15 веці була відома, і її украшали тільки мебель. Після чого вже почали, зараз можна украшати і картинки, і бутилки, і часи можна робити, і одежду, і обув. Дівчина розповідає, в цій техніці прикрашає годинники, панно та пляшки. Спочатку декупаж для Вікторії був хобі. Сьогодні вона свої роботи продає в спеціалізовані магазини. Зазначає, усі зароблені кошти витрачає на нові матеріали. Мені повинно бути дуже багато всяких бусинок, всяких сердечок, всього-всього. В общем, вдома супер багато всього. І із цього, виходить, я вже творю. Коли є матеріал, то я вже собі думаю, о, це можна використовувати, з тим перемішати, і виходить ось так от. За словами майстрині, освоїти техніку декупаж під силу кожному. Для цього не потрібно витрачати купу грошей на матеріали. Використовуємо те, що є вдома. Для того, щоб зробити цю картинку, нам треба буде ДСП, нам потрібна буде салфетка, на якій якесь зображення, на даному випадку вот, з елементами кофе. Нам потрібна буде мішковина, нам потрібна буде рафія, кофе, і клей ПВА, і водичка, і кисточка. Для початку дощечку потрібно покрити білою фарбою. Потім від обраної нами серветки відділяємо верхній шар з малюнком. Потім ми беремо водичку і починаємо із центру нашої салфетки. Ми капаємо на центр і медленно починаємо із центру уводити в різні сторони ту салфетку. Після того, як серветка розправилась по дощечці, чекаємо, доки все висохне. Далі покриваємо клеєм, потім акриловим лаком. Після цього наступає етап декорування. В даному випадку ми будемо використовувати кофе. Ось тут, де чашечка, ми будемо наклеювати кофе зверху. Края картинки будемо наклеювати і обрабатувати мішковиною. Зверху на неї теж можна декорувати і наклеїти зерна кофе. Маленькі бантики з Росії. Майстриня наголошує, в прикрашанні таких картин немає ніяких правил. Це справа фантазії та натхнення.